Свята Євангелія від Марка. Євангелист Марк розповідає нам історію про те, як Ісус зустрічається із падшими ангелами. Давайте послухаємо цю історію і побачимо, що із цього вийшло. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його. Бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани трощив, і ніхто не міг угамувати його. Він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому. І закричав гучним голосом, кажучи, «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?» Богом тебе заклинаю, не муч ти мене. Бо сказав він йому, вийди, душа нечистий, із людини. І запитав він його, як тобі на ім'я? А той відповів, легіон мені імення, багато бо нас. І він його дуже просив, щоб їх не висилав із цієї землі. Пася ж там на горі гурт великий свиней, і просилися демони, кажучи, пошли нас у свиней, щоб в них ми ввійшли. І дозволив він їм, і повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було зо 2000 їх, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали, та в місті і по селах звістили. І повиходили люди побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі. І полякались вони. Самовиці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней. І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитися з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього. «Іди додому свого, до своїх, і їм розповіж, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою». І пішов він, та в десятимісці почав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому. І всі дивувалися.